Вітаю. Почну сьогодні свій огляд із надзвичайної події у столиці. Серед білого дня на вулиці Здолбунівській в одній з багатоповерхівок зарізали людину. Розпочалося все з того, що до поліції зателефонували очевидці, мабуть, мешканці багатоповерхівки. Люди розповіли, що біля під'їзду лежить бездиханне тіло, а поруч на лавочці сидить чоловік у крові. Коли приїхали поліцейські, з'ясували, що обидва – жертви злочину, а їх кривдник накивав п'ятами. Було встановлено особу, яка причетна до даного злочину та яка з місця події втекла. За деякий час тікача упіймали поліцейські та встановили деталі злочину. Отже, ймовірний вбивця – 48-річний мешканець ось цього будинку. Він раніше судимий за майнові злочини і, мабуть, щось не поділив із своїм сусідом, якого разом з товаришем перестрів у під'їзді. Слово за слово, і чоловік дістав з кишені розкладний ніж і по кілька разів вдарив опонентів, а потім втік. Сусід вижив, його забрали до лікарні, а от товариш від отриманих травм загинув на місці. Відомо, що йому було усього 39 років. Поліції, звісно, розпочали кримінальне провадження, і затриманому вже оголосили про підозру. Слідчі пророкують чоловіку 15 років позбавлення волі. А тепер розкажу історію із Сум про не зовсім адекватного водія. Інспектори поліції отримали повідомлення про підозрілого кермувальника Тойоти. Мабуть, перехожі помітили чоловіка, який ледве тримається на ногах та збирається сісти за кермо, тож викликали патрульних. Машину правоохоронці побачили на вулиці родини Линтварьових і насамперед звернулись до водія. Дійсно були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Ми повідомили водію, що будуть складені відповідні адміністративні матеріали. І тут розпочався справжній концерт. Водій Тойоти тест на алкоголь так і не пройшов, але, власне, і не заперечував, що пив. Його головна вимога – не складати постанову, бо, мовляв, для водія це смерть. Я не можу, я автомобіліст. Я автомобіліст по образованию. Ты не знаешь, что произошло только что. Что произошло, что вы выпили, сели за руль? Нет, я пил днем. Днем, а сейчас что? Вечер. Извини, можно я буду матом? У меня других слов нет. Люб'язний автомобіліст, який спершу давив на жалість і вмовляв його відпустити, вмить перетворився на неадеквата, який став погрожувати поліцейським. Запевнив, що їх чекатиме кримінальна відповідальність за те, що довели його до самогубства. У тебе від моєго адміністративного до твоєму кримінальному. Я зараз в петлю залезу. Від всього цього дурдома. Ти можеш зрозуміти, що я в петлю зараз залезу. Я прямо тут суїцид произойде. Я вас дуже... Це буде ваша відповідальність. І мої четверо дітей. Маніпуляції тривали далеко не одну хвилину. Врешті водій зробив вигляд, що здався, і пішов до машини за документами. Але це було лише продовження концерту, і другий акт виявився далеко не комічний. Можливо, в чоловіка була думка втекти. Він газував, але не налякав патрульних. Вони підперли позашляховик своїм авто. Але і це ще не кінець. Водій різко пересів на заднє пасажирське сидіння транспортного засобу, після чого дістав з багажного відділення транспортного засобу предмет, схожий на рушницю. Предмет, схожий на зброю – це рушниця, яка була у машині. На цьому люб'язність патрульних швидко закінчилась. Вони скрутили буяна та викликали слідчу групу, тож, ймовірно, тепер замість адміністративної відповідальності буде кримінальна. Сподіваюсь, коли затриманий протверезіє, думка про вкорочення собі та оточуючим віку зникне. Що ж до деталей, невдовзі патрульні з'ясували, що п'яним цей чоловік роз'їжджає не вперше. Нещодавно він отримував постанову по статті за нетверезе керування. І наостанок ще одна коротенька новина зі столиці. До поліції звернувся чоловік, мешканець Київської області. Він розповів, що його пограбували на столичному залізничному вокзалі. Напали жінки, коли він був у відключці. Чоловік підозрює, став жертвою клофелінщиць. Каже, останнє, що пам'ятає, випивав із трьома малознайомими жінками, а потім раптовий провал у безодню. Він втратив свідомість, після чого виявив відсутність своїх речей, грошей та мобільного телефону. Перше, що зробив потерпілий, звернувся до поліції. Правоохоронці по гарячим слідам затримали трьох підозрюваних. Жінки віком від 40 до 50 років. Дві з них – киянки, одна з Вінниці. Деякі вже мали судимості. Потерпілий їх упізнав, а ще у затриманих вилучили речові докази. Сподіваюсь, не лише цих, а й усіх винуватців моїх історій справедливо покарають. А ще дуже хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.